Сонце блимить на пагорби. Івано-Франківськ, 22 жовтня. Панорама ПАВ за підтримки Радіо Українських Доріг презентує благодійний акустичний концерт Кіше в рамках туру на підтримку Збройних сил України. Відомі хіти в новому акустичному звучанні та прем'єри. Квитки на сайті Concert.ua. Бронювання столиків за номером 067 342 5550. Початок 18:00. Живий звук